Бронзовий призер чемпіонату світу Станіслав Сарійчук каже, на цих змаганнях йому трішки не вистачило фарту. Трошки не вистачило, але ми вважаємо, що ми зробили певний висновок, і тому на наступний рік вже ці висновки будуть зроблені. Ми будемо надіємося, що все в нас вийде, і на чемпіонаті світу займемо золото. Хмельницька область представила два спортсмена. В загальному заліку збірна України посіла друге місце, розповідає старший тренер дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард» Володимир Онищук. Хмельницька область представляла два спортсмена – Давидчук Ярослав і Сарійчук Станіслав. По збірній Україні то Хмельницький на першому місці по завойованим медалям і по результату. На таких змаганнях однієї фізичної підготовки буде замало. Переконує бронзовий призер чемпіонату світу Станіслав Сарійчук. Боротьба самбо – це як ти, певно, виходиш, не тільки потрібно бути фізично сильним, ти повинен бути розвинений всесторонньо, тому що це як духовно, так і морально, тому що на кожну зустріч треба вийти, підготуватися, як морально вийти, як налаштуватися. Станіслав почав займатися боротьбою ще з 5 років. Першим тренером був його батько, згадує хлопець. Батьки завжди підтримують мене, тому що в мене сам батько майстер спорту з боротьби. Він мене, як скажуть, надихає на певний результат. Він завжди був до цього моменту, як я приїхав у місто Хмельницький, він був моїм тренером. Щоб перемогти на такому чемпіонаті, потрібно постійно готуватися, розповідає спортсмен. Зранку була на зарядка, потім було ранкове та вечірнє тренування. Було дуже інтенсивне тренування, тому як трена давала певну перевагу. Наприклад, зранку у нас було як на виносливість, ми бігали кроси, займалися зі штангою, робили все на швидкість, а ввечері це було чисто у нас килим, відпрацювання китків. Станіслав Сарійчук навчається у Національній академії державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Коли немає серйозних змагань, відвідує усі заняття, запевняє бронзовий призер чемпіонату світу. Зараз відпочинок у нас буде, зараз Новий рік, повністю цей сезон ми закрили, виконали всі завдання на повну, на чемпіонаті світу посіли 3-й, виконали майстер спорту по боротьбі дзюдо, тому цей сезон був закритий дуже вдало, і тому зараз іде певний відпочинок. Андрій Гемений, Дем'ян Цегольник, новини на Суспільному, Хмельницький.